Придбати ліки чи продукти можна без черг. Для пенсіонерів ввели пріоритетні години з 10 до 12 ранку. Людей від 65 років мають обслуговувати у першу чергу. Таке рішення затвердили у Кабміні. Та чи працюють за цими правилами у Дніпрі, з'ясовувала Юлія Звягінцева. Списку Ганни Іванівни – хліб, овочі та майонез. Жінці 72 роки. За продуктами ходить переважно зранку. Нормально. Якраз внука відправили в школу і пішли в магазин. Ганна Іванівна каже, про пріоритетні години не знала, а ось її ровесниця пані Анна зізнається. Вірусу боїться, тож продукти воліє купувати без черг. Для цього чекає спеціального часу. Пенсіонер може піти в будь-яке час. Утром якраз встала і пройшлась, і подишала, і скупилась, і все. Так звані пріоритетні години затвердили у Кабміні, тож із 10 ранку до 12 пенсіонерів та людей з інвалідністю обслуговують без черг. Усе для того, аби зменшити ризик зараження. 677 тисяч людей стільком українцям вже діагностували коронавірус, а більше ніж 11 тисяч померли від цієї недуги. За офіційною статистикою, найчастіше ковід забирає людей віком 60-69 років. Для нас дуже важливо, щоб у них був менший ризик інфікування. Це пов'язано перш за все з можливості інфікування цих людей, які достатньо важко переносять цю хворобу. Нововведення стосується не лише продуктових, а й аптек. Наприклад, ось тут оголошення на вході немає, та фармацевти кажуть, пенсіонерів, як і годиться, зранку обслуговують без черг. З 10 до 12. В одній з великих торгівельних мереж розповідають, пріоритетні години можуть змінити. Про це є відповідна інформація на вході. Виділена пріоритетна каса безпосередньо з 9 до 10 ранку. І ми закликаємо все населення України віднестися до цих нововведень з повагою до цих людей. Пріоритетні години для пенсіонерів триватимуть до завершення карантину. Юлія Звягінцева, Владислав Смучков. Деталі.